Наша держава це назвою Русь, або як пізніше сказав Рушевський, Україна Русь, і сам Київ був тако висококультурне, толерантне і демократичне місто, і зазвичай там проходило дуже багато таких, як би сказати, громадських заходів. Ну, наприклад, в історії війшли такі форми, як ряд. Тобто це, наприклад, коли князь хотів поінформувати про якісь заходи, про якийсь похід і так далі, то збиралася доволі велика кількість людей, відбувалася інформація, це, ну, якби, там, ми йдемо там захищати там Чернігів, умовно кажучи, да? І оці так звані ряди, це зібрання, це своєрідні такі вічі, вічові зібрання, які мали місце, і достатньо велика кількість людей отримала цю інформацію, а потім, відповідно, цю інформацію вона, так мовити, поширювала, поширювала.